Вітаю, літній ЕЕД знову на чергуванні. Приготуйтеся дізнатися про погодні плани на п'ятницю, 19 червня. Ультрафіолетовий індекс помірний – п'ятірка, а все тому, що день помірно хмарний. З 9 до 15 буде час від часу накрапати, а після обіду – імовірна злива. Максимальна температура повітря – плюс 29, вранці на термометрі буде 24 градуси вище нуля, ввечері – 21. Вологість комфортна, атмосферний тиск нормальний. Вітер південно-східний з поривами до 13 метрів за секунду. У Марганці та Нікополі п'ятниця помірно хмарна і напівсуха. Потужна злива почнеться після 15-ї години. Опадів буде більше за норму. Тож готуйте відповідний одяг. Хоча, мені здається, скоро доведеться тримати під пахвою каної або каяки. Температура повітря – плюс 22-26, найвищий показник – плюс 32. Жовті води і Кривий Ріг почнуть день із високої вологості, яка вже всередині дня стане помірною, а потім і низькою. Тут у середу малохмарно, а максимальна температура повітря – 29 градусів вище нуля. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ – цілий день хмари із сонцем у парі, а після 15-ї години – злива. Спекотно вже зранку, 26 градусів тепла, в день повітря максимально прогріється до 29, ввечері – плюс 23. 19 червня – Міжнародний день прогулянки або День повільних походеньок. Свято, яке закликає нас оцінити важливість забутого для багатьох дозвілля. Нікуди не поспішати, не метушитися, не нервувати і не думати про справи. Складна задача для сучасної людини. А я вам легких іспитів і не обіцяв. Святкування рекомендую розтягнути надовго. Наприклад, розпочати в п'ятницю і неспішно закінчити в неділю. А в понеділок – перевірка домашнього завдання. Розкажете мені, де були, що бачили і з якою швидкістю йшли. З вами був Синоптикет. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!